Денис працює в обласній дитячій лікарні. Він – завідувач відділення анестезіології та інтенсивної терапії для новонароджених. Цій професії віддав вже понад 25 років. Лікар згадує, що почалося все у липні 2014 року. Йому зателефонували волонтери та сказали, що закупили ізраїльські бандажі, але є проблема. Користуватися ними вони не вміють. І Денис, не роздумуючи, поїхав у Краматорськ. Повернувся, та в невдовзі стався випадок, після якого чоловік зрозумів – він потрібен на сході. Хлопець надійшов, там більше доби був джгут, ніхто його не зняв і довелося ампутувати кінцівку, бо не знав, що з цим робити. А каже, а при цьому в нього там був ізраїльський бандаж, йому його подарували волонтери, але що це таке не сказали, як користуватись не сказали. Ну і каже, хлопець залишився без кінцівки. Денис пам'ятає, як сидів і думав, їхати знову чи ні. Та випадково почув розмову медперсоналу. Там наші дівчата щось там між собою там розмовляли, там треба якісь там тазики піти купити, щось там ще, кажу, тільки тазики. Вони кажуть, ну як, ну ми от хочемо там допомогти. Я кажу, слухайте, ви 9 років навчались для чого? Щоб тазики купувати? Тазики купувати може там будь-хто. Тобто ви як лікарі, ну дивіться, що відбувається, там людей ніхто не навчає. Нічого. Він не з'являвся на роботі днями, тому що їздив в АТО та навчав хлопців надавати першу медичну допомогу. За його словами, найголовнішою проблемою на той момент було те, що добровольців окремо навчали воювати та окремо надавати медичну допомогу. Денис згадує, найбільше під час навчання його вразили слова військових, які на той момент тільки-но вийшли з Іловайського котлу. Ну, їх ніхто не навчав, коли вони йшли туди перший раз. І там... Ну, ми щось робимо на курсі, а вони між собою спілкуються, і один другому каже, якщо ми це знали, то ти б не загинув. Або там хлопець каже, якщо б я знав оце, там мій брат би залишився живий. Денис Миколаєвич впевнений, що кожна людина повинна вміти надавати першу невідкладну допомогу. Хоча б зупинити кровотечу та відновити дихання за допомогою непрямого масажу серця. Лікар наочно демонструє, як правильно користуватися джгутом. Його треба накладати на 5-8 сантиметрів вище рани. Спочатку гарно затягнути, а потім... І ви починаєте закручувати вороток і таким чином перетискаєте кровотечу. Після цього чекайте. Ми фіксуємо, дивіться, все можна потерпіти. Ми фіксуємо вороток в есподібному фіксаторі, а ремінець ми пропускаємо зверху таким чином, щоб ця конструкція випадково не розвалилася. Контрольну стрічку накриваємо зверху, 17-12 пишемо час, на лобі пишемо букву Т і перевіряємо, чи немає пульсу. Ну, от, бачите, дві руки, вони різні. А чому вона така сильна? Тому що кровоток припинився, пульсу зараз немає. Денис говорить, що при сильній кровотечі чи зупинці серця, як швидко б не їхали медики, найчастіше вони не встигнуть. А якщо поряд буде той, хто зможе надати першу невідкладну допомогу, це значно зменшить смертність. Чоловіка з собою завжди рюкзак з медичним приладдям, а у шафі – бронежилет. Він показує багажник своєї автівки, який теж вирізняється своїм наповненням. Ну, це розгрузка, тобто... Обов'язково є аптечка, це індивідуальна аптечка для мене. Тут є все для того, щоб зробити, зашити щось, для того, щоб виконати крикотиротимію. Кажучи про найближче майбутнє України, Денис Миколаєвич порівнює державу і армію з машиною, в якій все працює, але вона не їде, бо зламаний кардан. Треба замінити кардан. Що треба для того, щоб замінити кардан? Вам треба заглушити двигун. Але якщо зараз у нас тривають військові дії, ми двигун зупинити не можемо. Про що я кажу? Давайте це все на паузу. Для того, щоб можна було там запустити економіку, тому що бачите, як воно відбувається. У нас є маленька пострадянська армія, а у Росії є велика пострадянська армія. Не може маленька пострадянська армія виграти великою пострадянською армією. Ну, ні, не може. Що для цього треба зробити? Треба перестати бути пострадянською армією, треба побудувати сучасну армію. Наразі Денис Миколаєвич працює у лікарні, веде курси та навчає інших, як знаючи мінімум інформації, можна врятувати життя людини. Тетяна Іса, Константин Кесар, спецпроект відкритого «Обличчя незалежності».